Доброго дня, шановні колеги. Ми обурені тим, що в Слов'янську захоплюють журналістів і вимагаємо негайного їх звільнення. Ми також очікуємо, що Міністерство закордонних справ Росії поінформує і зробить відповідну заяву про засудження таких дій терористів в Слов'янську. The reported incident in Slovyansk is unacceptable, and it represents an escalating, escalating moment. Discreet job.